В Одесі на міжнародному безпековому форумі Black Sea Security Forum 2024 представлено український новітній багатофункціональний морський надводний дрон Stalker 5.0. Його вартість близько 60 тисяч доларів, дальність ходу 600 кілометрів, довжина близько 5 метрів, швидкість становить 30 вузлів, 55 кілометрів за годину. Stalker 5.0 має не лише функцію камікадзе, Кадзе може бути використаний як логістична платформа для доставки спорядження, озброєння, провізії, розвідувальний апарат для проведення спецоперації та патрулювання. Зв'язок забезпечується за допомогою супутникової системи Starlink. Stalker 5.0 доповнює арсенал ЗСУ, до якого входять відомі надводні дрони Sea Baby, Magura V5, Микола 3 та Мамай. Українські морські дрони вже завдали значних збитків агресору РФ.